Шановні колеги і студенти, напевно, 20 років тому я отримала диплом в цьому університеті, пішла в широкий шлях. І сьогодні я є заступником директора з виховної роботи Оріхівської гімназії номер 1 Сузір'я, Надія Іванівна Верещага. Питання медіаосвіти в закладі освіти сьогодні це є актуальним. Тому у нас є своєрідна така система роботи з приводу цього питання. Починається все із робота з батьками, робота з педагогічним колективом і робота з учнями. Якщо говорити про роботу з батьками, то це здійснюється через батьківське самоврядування, тобто так звані батьківські комітети, де представники від кожного класу, у нас 28 класів, 720 учнів у гімназії. Ми з батьками, я координую роботу батьківського комітету, обговорюємо поточні питання, проблеми, які є, і заодно і проблему або питання медіаосвіти. Далі ми проводимо, у нас вже п'ятий рік поспіль діє університет педагогічних знань «Родинна просвіта». Заняття проводяться двічі, інколи тричі на рік, де приходять батьки з 1 по 11 клас. І ми це питання, зокрема, медіаосвіти, обговорювали в травні 17-го і в листопаді 17-го року. Це щодо роботи з батьками. Що є результатом, трішки пізніше скажу. Далі, робота з колегами на педагогічних радах, на засіданні постійно діючого семінару з питань виховної роботи. Ми теж обговорюємо питання шкільного медіахолдингу, діяльності учнівського класного самоврядування і, скажімо так, вільного викладу думок, тобто тих подій, які є у класному колективі, без цензури. Теж діти готують. Я про сайт скажу. Більшість матеріалу не викладається, а зберігається в класних архівах, але діти теж є активні і творчі. Щодо роботи з дітьми, гімназійне самоврядування, у нас гімназійний парламент, який я очолюю вже 11-й рік поспіль, теж над цим питанням ми працюємо. І врешті-решт, що ми маємо? Перше, про що хочу сказати, це наші газети. Є вони і в електронному варіанті, я взяла, тому що не знаю, це залежить від кожної людини, я повинна його бачити, я повинна його відчувати. Наша газета, це те, яке я вам покажу, вони мають вже стаж від 5 до 20 років, видаються у гімназії. Перша газета – це загальногімназійна, це та про метей. До цієї газети ми розміщуємо замітки вчительські і учнівські. Відповідно, що відповідають за випуск саме Прометея, у нас кафедра філології. Наступна газета – це газета учнівського самоврядування «Гімназист». Вона у нас складається із кількох сторінок, де висвітлюється саме робота гімназійного самоврядування і загальногімназійні заходи. В даний момент я тримаю в руках газету за січень місяць. Гімназійний парламент продовжує роботу, план роботи далі. Змінився склад гімназійного парламенту і найцікавіші події, які були у січні. Наступне, щодо роботи з батьками. За моєї ініціативи, координування, у нас з 2011 року видається газета батьківського комітету «Вісник». От саме Віктор Володимирович говорить, тут була представниця Ірина Миколаївна Манилюк, вона в мене в комісії з педагогічної пропаганди і є моїм помічником безпосередньо у випуску такої газети. Що в цій газеті? Наша стала рубрика «Вітаємо іменинників кожного місяця». Далі. Про ті події, по-перше, для батьків, про знаменні свята, які і інформація, як відзначається, чому відзначається, допустимо, наприклад, це в мене за грудень місяць, 19 грудня, День Святого Миколая, з Новим Роком вітання і так далі. І обов'язково в кожному номері вісника є рубрика «Школа для батьків». Школа для батьків, де є рекомендації шкільного психолога, соціального педагога або той самий новий закон про освіту. Не кожен з батьків вийде на сайт міністерства чи буде скачувати для ознайомлення. Ці газети у нас є і на сайті, і в нашому
бібліотечно-інформаційному центрі, так званій бібліотеці. І саме в грудневому випуску є замітка про участь у форумі шкільних медіа, де Ірина Миколаївна описувала про те, що були присутні на фестивалі, який був 22 грудня, і наші старшокласники також брали участь у цьому медіа-фестивалі. Дівчатка 11-класниці, які одна з них планує продовжувати навчання у вищому навчальному закладі, вступити на факультет журналістики. 11-класниці втрьох підготували на конкурс газета «Саксес». Це класна газета 11 А класу, це спецвипуск, який спеціально готувався на конкурс. Далі, окрім цього, у нас в гімназії видається газета «Барвінкові вісті». Це своєрідний такий вісник подій з 1 по 4 клас, початкової школи так званої. Методична газета науково-методичної нашої ради «Педагогічна криниця». І газета кафедри іноземних мов – це «Інтерлінгва». Це, що ми маємо. Окрім того, у нас є наш гімназійний сайт, де можна ці все зайти переглянути, почитати. І на гімназійному сайті, на головній сторінці, у нас оперативно розміщується інформація про всі події, які відбуваються в гімназії. Або це події у класному колективі, або це загальногімназійні заходи. Якщо можна, так, я покажу. Сергій Іванівич, поки ви там шукаєте, от яким тиражем виходять кожне із цих видань? Щомісяця або раз на два місяці. Ага, тираж. Скільки штук? Скільки штук? Від 5 до 20. Ми за межі гімназії не розповсюджуємо. Ага. Ми практикуємо, розповсюджуємо по класних колективах, або всі зберігаються в бібліотечно-інформаційному центрі. У нас є навіть батьки, які на формуляр записують і беруть додому почитати, і потім повертають. Самі друкуєте? Самі друкуємо. Зрозуміло. Так, ось наша Оріхівська гімназія номер 1 Сузір'я. Зараз я по головній сторінці. Ось буквально вчора у нас був, позавчора, 21 лютого, День рідної мови, до Дня рідної мови. Захід кращої мови, ніж рідна, не буває в 7 класі. Оперативно інформація виклалась. Чому не далі? А знизу буде, сюди написано. Так. Далі план заходів до Дня рідної мови, до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, от наші мановці, ну, можна буде подивитися. Нас дуже багато подій на головній сторінці. Окрім цього, якщо взяти наш зміст, є розділ «Класні газети. Успіхи гімназистів». Якщо візьмемо поточний навчальний рік, 17-18, ми це запровадили з 16-го року. Класні колективи перш за все випускали навіть з 14-го року один раз на рік в рамках тижня гімназії. Ми щороку з 1 по 7, по 8 квітня проводимо тиждень гімназії. Тому кожен класний колектив в різного формату готували своєрідний літопис цікавих справ класу. Це було раз на рік. Потім ми запровадили двічі на семестр. Потім з 16-го року запропонували щомісяця. Ну, скажімо так, не всі класні колективи, але готують. Ось можна буде подивитися. Тут 17-18, далі є 16-17 рік. Але ж говорю, викладають ті, хто хочуть, і найкращі. І тут же на нашій головній сторінці є от гімназійна періодика, газети «Прометей» усі, і, наприклад, візьмемо «Гімназист», наше самоврядування, і по роках можна переглянути випуски. Все. Ось так. Спасибі. Достатньо. Чи є запитання?